це все з тренування. Щовечора спортивний зал прикордонної академії збирає волейболістів. Вони готуються до матчів у найвищому дивізіоні. Команда молода і переважно надаємо час, уділяємо на елементи технічні. І не іграємо так само состав, стартову шістку, щоб щось показати. Владислав Булавко – майбутній інженер. Він і входить до стартової шістки. А загалом кістяк команди – школярі та студенти. Для них участь у найвищому дивізіоні – новий виклик та нові можливості. На нагороди не претендують, бо ж добре знають свої сильні та слабкі сторони. Дуальна майстерність виконавців наразі у нас не досить високого рівня. Від того і такий же волейбол ми демонструємо. Поки що ми граємо, я би сказав, дуже просто і допускаємо занадто багато власних помилок. Над помилками новатор працює, втім швидко виправити їх не вдається. Команда молода і не настільки зіграна, як суперники. Важко вимагати від дітей, яким 17 років, 16 років, якихось там надзвичайних волейбольних комбінацій. Ми працюємо з тим матеріалом, який є. Вони зараз так дещо відійшли від стану шоку і ефекту, тому що вони до останнього не вірили, що вони будуть гравцями Суперліги. У найвищому дивізіоні новатор вже провів два поєдинки. Обидва на виїзді. Цих останніх два суперника була МХК Вінниця, Серце Поділля. З ними було достатньо важко грати. Противник більш опитний, вже наіграні. А в нас молодий состав. А відтак результат передбачуваний. Новатор двічі поступився. Наступний матч хмельничани проведуть на виїзді. У Харкові вони зіграють проти юридичної академії. А ось домашні матчі поки що приймати не можуть, адже спортивний комплекс на реконструкції. Вже у середині листопада команда зможе приймати суперників вдома. Новатор об'єктивно оцінює свої сили і прекрасно розуміє, з будь-яким з них буде непереливки. Завдання стоїть набувати індивідуальну майстерність, боротися в кожній грі, ну і сподіватися на те, що ця молодь, яка є, що вона вистрілить. А станеться це вже ближче до весни. Ймовірно, тоді юні новаторівці боротимуться не просто за кожен м'яч, а й за перемогу. Не дивлячись на результат, який ми покажемо, ми просто маємо якби показувати себе, свою гру. Показати, що ми щось чогось варті, показати зуби, каже тренер. Тетяна Кукуріка, Микита Бабіч. Головні новини Хмельниччини, ТІ8+.